Про мости і не лише про них. Ми поговоримо з Андрієм Вітренком, депутатом Київради, головою постійної комісії з питань бюджету та соціально-економічного розвитку Київради. Пане Андрію, я вас вітаю в ефірі. Доброго вечора і слава Україні! Героям слава! От, власне, щодо цього обвалу, про який щойно йшлося в сюжеті. В КМДА заявили, що ремонт цього шляхопроводу було заплановано розпочати цьогоріч. От, чи можна якось зробити, щоб ремонти відбувалися до того, як черговий міст, так би мовити, втомиться, а не після цього вже? Ви знаєте, я вам дякую за ваше запитання, тому що воно є абсолютно правильним. На жаль, втомлене місце – це вже не лише мем, а це та страшна реальність, в якій ми всі з вами живемо в місті Києві. Я вважаю, що кияни на це не заслуговують. Абсолютно точно, абсолютно ви праві, що можна зробити так, щоб мости не обвалювалися, а дорожньо-транспортна інфраструктура доглядалася. Але для цього, принаймні, необхідно зробити стратегічний план розвитку цієї дорожньо-транспортної інфраструктури, побудувати моделювання просторове, зв'язати всі види транспорту, нанизати його на метрополітен, адже метрополітен, знаєте, це є хребтом і основою будь-якого міського транспорту, транспортної системи там, де він існує. І лише після цього будувати нові розв'язки, коли ми переможемо. А зараз необхідно сконцентрувати свою увагу не на нових розв'язках, а на тому, що вже те, що у нас є, та інфраструктура, яка функціонує, підтрималася у такому стані, щоб таких аварій у нас не відбувалося. А як на моїй пам'яті за останні роки, це вже третя аварія, коли мост втомлюється і падає. Це я вважаю, що ганьбою для європейського міста. І винні в цьому є конкретні прізвища. Дякую. А загалом, чи відбуваються якісь ревізії, якісь перевірки цих мостів? От, наприклад, на цей рік заплановані якісь ремонти, наприклад? Станом на сьогодні в бюджеті міста Києва заплановано 2,8 мільярда гривень на капітальні ремонти дорожньо-транспортної інфраструктури і 1,8 мільярда гривень на так звані ямкові ремонти. Додатково на останньому перерозподілі бюджету 2024 року було виділено 265 мільйонів гривень на утримання дорожнього полотна і утримання мостів. Але бачите, вчорашня трагедія, вона показала, що ці кошти використовуються неефективно. І да, дійсно, мають обстежувати ці мостові переходи, які стратегічними спорудами, як ми всі чудово знаємо, мають обслідувати щорічно, має бути план. Тому що, на жаль, в місті Києві не єдиний цей міст має п'ятий клас аварійності. Таких мостових об'єктів в місті Києві є велика-велика частина. Наприклад, на проспекті Бажана в Дарницькому районі міста Києва з трьох естакад, які йдуть над проспектом, дві естакади мають п'ятий клас аварійності, а одна естакада – четвертий, тобто передаварійна. І було величезна кількість звернень вже з цього питання. Але департамент транспорту і інфраструктури, він, знаєте, живе своїм життям. Вони вважають, що з м'якого шкіряного крісла їм найкраще видно, аніж людям, які приходять до депутатів і свої проблеми і запити їм направляють. Адже київські чиновники, хочу вам ще таку, знаєте, детальку розповісти, за останні 2-3 роки не провели жодного персонального прийому громадян, і у нас є підтвердження моїм словам. Дякую. Пане Андрію, ще хотів поговорити на одну тему, яка зараз хвилює киян. Київводоканал, там знову заговорили про необхідність підвищити тарифи на воду. Щоправда, засідання Нацкомпослуг не відбулося, тож поки що тариф лишається незмінним. Аргументи Київводоканалу, що потрібно відшкодувати витрати, пов'язані з водопостачанням. От що це за витрати, про які суми йдеться і яким тоді має бути тариф от, з їх урахуванням? Ви знаєте, ну, як ми чудово знаємо, що станом на сьогодні тариф встановлений в розмірі 30 гривень 38 копійок. І я хочу нагадати, що з 2015 року він зріс з 8 гривень майже 70 копійок до більш ніж 30 гривень. Що робить Київводоканал? Вони про підвищення тарифу говорять вже з минулого року, але жодного економічного розрахунку тарифів, жодної потреби в зміні тарифів вони депутатам не надали. Вони це мотивують тим, що ми ж приватне підприємство, і вам, депутатам, ми нічого не маємо надавати. До речі, хочу зазначити, що в травні цього місяця Київводоканал вже підняв абонентську плату з кожного підключеного абонента. Тобто вони вже починають, знаєте, таке повзуче підняття свого тарифу, компенсуючи зростання мінімальної заробітної плати, компенсуючи зростання електроенергії. Тому
Я думаю, що національна комісія вона розбереться в тарифоутворенні і вже буде, знаєте, рекомендувати цей тариф. Станом на сьогодні хочу ще доповісти, що Київводоканал вже заборгував місту Києву більше 700 мільйонів гривень. Тобто місто Київ робило прямі дотації Київводоканалу на закупівлю реагентів для того, щоб кияни отримали воду, яка відповідає стандартам. Тому який буде тариф з врахуванням цих боргів, мені на станом на сьогодні я не можу вам сказати. От, до речі, щодо стандартів. Якщо тариф буде підвищено, чи отримаємо ми щось додатково за ці більші гроші? Наприклад, чи покращиться вода? І якою, власне, є якість води зараз? Ви знаєте, я впевнений, що абсолютно нічого в якості води не зміниться, тому що водоканалівські працівники, вони наполягають на того, що зміна цього тарифу дозволить лише забезпечувати ту якість, яка існує зараз. Що стосується якості київської питної води, то ми робили специфічне обстеження. Я замовляв з 5 районів міста воду. Дійсно, вона за хімічними характеристиками, вона близька до нормативів, адже є кримінальна відповідальність. Якщо щось станеться з водою в місті, то чиновники водоканалу понесуть пряму кримінальну відповідальність. Але у нас настільки зношені мережі, що в місті Києві вміст заліза в воді, він критично перевищує всі допустимі норми. Тобто вода наша переобтяжена залізом, і її майже не можна вживати в їжу. А хочу нагадати, що однією з умов вступу до Євросоюзу є те, що в місті, в столиці має бути питна вода з крану. Тому коли міська влада буде розпочинати рух до Євросоюзу, мені наразі невідомо, адже нічого не робиться для того, щоб модернізувати мережі. Пане Андрію, я вам дякую за розмову. Я нагадаю глядачам, це був Андрій Вітренко, депутат Київради, голова постійної комісії з питань бюджету та соціально-економічного розвитку Київради.